Це за змістом і за формою, це протест аналогічний 2004 році в Україні. Тобто я хочу обирати і дайте мені можливість обрати. Всі інші питання якби стали за межею. Але справа в тому, що оце право наткнулося на інструмент, проти яким використовувала Москва проти українців в 13-му році, 13-му чи 14-му році. І це треба знати білорусів. Якщо зараз Лукашенко, чому він після 3 днів згас? Бо він зрозумів, там не можна кран перетискати. Но сейчас он достаточно бодрый. Путин его подбодрил и сказал, что он будет помогать. В тому і ситуація яка? От зараз ситуація перейшла в так зване протистояння. Воно буде тривати десь в районі 2 місяців. Там людей арестовывают каждый день. Правильно? Правильно. Люди зникають, їх заарештовують, їх бують, їх гвалтують. Я зараз не торкаюсь питання, хто це робить. Ну, понятно, кто. Ну, там працює російський спецназ. Вот. І всі прекрасно знають це. От якщо взяти Пінськ, Гродно, Брест, Вітебськ, Гомель, там вже 100 раз підтверджено, що це там Волгоградська бригада, Санкт-Петербурзька, там вже точно знають, хто де працює. Але зверни увагу, мало того, що про це мовчать самі білоруси сором'язливо, хоча всі вони знають. Чому, кстати? Я прийду. Про це мовчить і Європа. Як співпадають телефонна розмова Меркель і Макрона з Путіним, і тут же заява Путіна, що ми зарезервували війська для того, щоб допомогти на випадок, якщо звернеться. Це просто якби легалізація уже прийнятих рішень. Чому мовчать білоруси? У 2003 році в Україні було проведено опитання щодо виборів. І серед кандидатів в президенти стояв Путін. Знаєш, скільки там відсотків було? 72. Якщо сьогодні, умовно кажучи, зараз я з аудиторії наберу своїх друзів і знайомих білорусів, то в ході розмови вони скажуть таку фразу. Ну чого Путін не може забрати його звідси? Він би став батьком для нас. Я навіть не коментую цю фразу. Тому що все інше на фоні цього, воно просто гасне. Вони знаходяться зараз у змісті, як ми знаходилися десь в кінці 90-х років. Тобто нет понимания повного... Вони не розуміють, що вони вже зараз воюють з Кремлем. А у Лукашенко, чому він телефонує, їздить і так далі? Та він рука, він не є ні голова, ні, він просто рука Кремля, який цих білорусів добиває. Білорус цього не усвідомлює. Ну так добьет же. Не доб'є. Ну как не Я добьет? ще раз Если скажу. каждый день арестовывать по 100 человек, если будут пропадать, активных всех они перепишут, Ще раз сейчас скажу. посадят. Треба знати білорусів. Вони терплять, отак як українці, вони будуть терпіти. Ну коли вони зірвуться, там ситуація перетвориться в таку партизанщину, яку Кремль він навіть уявити собі в голові не може.